До студії «Нового дня» завітав політичний та громадський діяч Костянтин Доменко. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Розпочати нашу розмову хотілося б з підведення підсумків першої та другої революції, які відбулись в нашій країні. Підсумки, ну, на жаль, говорити чи не говорити на екран, але підсумки такі, що, мабуть, дві якісь паралелі наблюдаються. Одна в свідомості людей, можна сказати, що свідомо, можливо, ми більше стали українцями, більше стали поважати власну державу. Мабуть, це позитивна паралель про те, що я хотів відзначити, але разом із цим є і негативна, чи паралель, чи, будемо говорити, якість, яка на сьогоднішній день спіткає нас, як українців. Це, звичайно, ну, починаючи від економіки, від неї все починається. І закінчується ще вже якостями людей, чиновників, влади і так далі. Друга революція пройшла, пройшло вже 3 роки після Революції Гідності. Хотілося б дізнатися, чи було досягнуто мети українців, які стояли за свої ідеї, і якщо не було досягнуто, чи є можливість того, що все ж таки все справдиться, життя буде йти далі, і ми будемо жити під мирним небом? Безумовно, життя йде далі. Не можна казати, воно зупинилось чи не зупинилось. Питання в тому, як ми будемо йти, це вже, ну, риторичне, тому що на сьогоднішній день це залежить моя власна думка, звичайно, це наскільки влада готова все-таки зупинитися чи налагодити контакт із населенням, з власним народом, тому що моє особисте враження, живуть вони окремо від нас, тому що кожен відчуває на сьогоднішній день тяжкий стан, в першу чергу, економіки, тому що, ну, задоволення чи незадоволення говорити, але хоча б можливість, спроможність населення забезпечувати себе нормальними потребами, і на сьогоднішній день, я б сказав так, навіть, ну, не європейськими вже потребами йде, а в більшості випадків це, ну, виживання, можна сказати. Якщо говорити про села, то там взагалі катастрофічна ситуація. І моє особисте враження, наскільки влада готова все-таки зайти далі. І чи можливо все-таки вони, ну, напередодні, от, чи вже після 3-ї річниці цього Майдану, готові все-таки десь почути, адаптуватись. Я розумію, що, ну, можливо, після приходу не все дуже добре отримається, багато таких складних моментів, людський фактор, чиновники і так далі, але часу, мені здається, вже вичерпано занадто багато, занадто поняття підмінені власне не тими, які насправді є. Тобто називати там, моє особисте враження, зону АТО, коли йде справжня громадянська війна, як би там не було, є там Росія, нема Росії, безумовно є. Але вони свої мають при цьому інтереси, зацікавленості. Вже питання в тому, як поводить себе влада і чи хоче реалізувати, показати, що вони все-таки діють для народу, чи вони навпаки якимось чином намагаються ще й заробити на населення. Ситуація, яка склалася наразі в нашій країні, призвела до того, що в мережі інтернет з'явилися заклики вийти народу знову на третій Майдан, створити третю революцію. Сьогодні в нашій студії навіть було з'явлено про те, що сьогодні о 6-й годині будуть збиратися на Миколаївський Майдан. Чи є до цього якісь предпосилання і чи дійсно це доцільно створювати третю революцію в нашій країні? От давайте розкладемо по частинам це запитання. Посилання, безумовно, є. Безумовно, є, тому що, ну, моє особисте враження, що на сьогоднішній день керування владою від області, там, закінчуючи країною в цілому, взяли люди, які трохи мало цікавилися історією, в принципі, вивчали, що межа вона все одно десь існує і моє особисте враження, ми знаходимося на межі на сьогоднішній день, коли народ може терпецюрватися, як то кажуть. І якщо говорити про посилання, безумовно. А от говорити про потребу це, ну, складно казати, тому що, ну, якщо подивимося 3 роки тому,
Ніхто б не хотів загубити власне життя чи життя дітей, родичів, близьких і так далі. Це катастрофічна ситуація, а ще більш катастрофічно відчувати на сьогоднішній день це в роках, коли популізм діючої влади, от, тому що кожен з них відчув судову реформу, все-все-все, як воно відбувалося, і насправді нічого немає. Що кожен з нас шукає поліпшення, кожен з нас шукає якоїсь поради, допомоги і так далі. Натомість, виявляємо, отримуємо протиріччя. Замість цього дивляться в очі представникам міста, області, країни і так далі, і нічого не знаходить. Тому тут же ж питання в тому, як почуває себе інтелігенція і як почувають ті верстви населення, які, може, не зовсім інтелігентні. І завтра він скаже, ну, вибачте, вже взагалі жити немає за що, або треба йти вирувати. Я буду говорити речі своїми іменами, тому що або треба, ну, вирішувати питання кардинально. І тому хотілося б, звичайно, що ми, ну, все-таки європейська країна, і хотілося б, звичайно, ну, обійтися без таких от кардинальних рішень, там, Майдан, наступний Майдан, звичайно, воно економічно неякісно відобразиться на нашій країні. Життя людей, що є найдорожче на сьогоднішній день, і багато-багато інших негараздів. Але, ну, на жаль, не завжди ми можемо впливати на дану ситуацію, і найголовніше, що в цьому є головна роль влади, я вважаю, на сьогоднішній день. На вашу думку, як політичного та громадського діяча у нашому місті, в нашій країні, хотілося б запитати, чи є можливість цим зібранням, які будуть відбуватися вже сьогодні в Києві, в нашому місті, дійсно перетворитися на велику революцію, чи, можливо, це залишиться на тому, що люди обговорять цю ситуацію і повернуться додому, не створюючи якихось фатальних рішень? Ну, якщо особисто моя думка, то впевненості у відсотках у мене мало, тому що, ну, 3 роки вже показали те, що влада просто не хоче прислухатися. Просто ігнорують, обіцяють, натомість обіцянки закінчуються тим, що люди втомилися чекати. Люди там просто, їх, будемо говорити, було багато громадських діячів, які спочатку казали, що влада погана і так далі. Потім їх просто таким прийомом приручають, дають їм якусь можливість при владі заробляти і так далі. І вони, якби, кидають цю тему. І таке. Але на сьогоднішній день просто вже настала така економічна ситуація, що, ну, навряд чи, якщо влада не буде серйозно дослухатися, якщо не будуть прийматися якісь кардинальні кроки для вирішення ситуації, для врахування все-таки, ну, побажань людей, те, що люди хочуть бачити, заради чого відбувся сам Майдан. Що не тільки слухати, а й чути народ. А ще й чути. І зрозуміло, що в цьому всьому є вінець, економіка і гроші, але... Якщо влада все ж таки дослухається до потреб народу, чи є такий вихід з ситуації, чи буде мирно вирішено ці питання? Я думаю, що якщо вони б дослухались, звичайно, Майдан, ну, може тривати якийсь певний період, в принципі, як зібрання, як він і тривав після того, як вже колишній президент втік з країни. Метою все-таки для того, щоб швидко реалізуватись, тобто зібратися, згуртуватися. Можливий варіант, тому що все-таки, ну, я вважаю, що приклад того ж самого Януковича, він показує, що терпець народу все-таки вирватися може. Тому, ну, все залежить від того, наскільки захоче влада прислухатися. Приклад втечі колишнього президента є одним із позитивних висновків з Революції Гідності, тому що люди боролися, вони все ж таки домоглися своєї мети. Які ще позитивні моменти Революції Гідності, які відбувалися впродовж цих 3 років, можна зараз назвати? Що позитивного і гарного все ж таки відбулося в нашій країні, не дивлячись на таку ситуацію? Ну, я повторюсь, звичайно, це наш світогляд. Світогляд, сприйняття нашої української нації про те,
Можливо, ми стали ближчими до розуміння того, що нам хотілося б, щоб у нас відбулося в нашій країні. Це шанування гідності людини, це закон один для всіх. І багато-багато просто таких, будемо перелічувати, європейських цінностей, тому що є в нашого народу бажання, і ми, будемо так говорити, вийшли після пострадянського простору, коли нам щось нав'язували. На сьогоднішній день багато людей, молодих там, чи в середньому віці побували за кордоном, побачили, як насправді можна жити. Насправді є країни, в яких не так все погано, а навіть деяких дуже добре. І я особисто був в багатьох європейських країнах, як це відбувається, був на стажуваннях у університетах, оскільки маю викладацький досвід за плечима. І хочу сказати, що прагнення, особливо це прагнення у тієї частини населення, яка є молодою. Тому що вони вже отримують, будемо говорити, свої знання, свої певні навички і свою освіту на теренах все-таки якої там складної незалежної держави, але вона вже формується як Україна. В них формується вже під тим, що в них є новий гімн, у них є свій прапор. Тобто ті державні цінності, які має цінувати людина, аби для того, щоб була справжня європейська держава. І саме це є позитивом, тому що, можливо, той надлам 3 роки тому він сформував, будемо говорити, особливо в молодій частині населення, оцей якби кістяк. І проблема наша заключається в тому, що на сьогоднішній день, звичайно, кількість чиновників, роки яких там перевищують за 50, будемо говорити, як той Моїсей казав, що поки не вимруться ті, хто народилися при попередньому строї, то, мабуть, нічого не буде. Так воно і є, бо нікому не секрет, більшість у нас бабушки це. Давайте ми все в Росію, в Росію, в Росію. Це таке досить сумнівне відношення цього, ця позиція. Зрозуміло, що десь вони там звикли, що Москва колись була столицею держави і так далі, і більшість з них... Але часи змінюються. Так, але часи змінюються, і я хочу сказати, прогресивне населення, воно не готове до цього. Моя особиста думка, нам не треба там ні в Росію, ні треба там в Європу. Ми маємо просто стати своєю власною державою, яка має на витягнуті руки поставити всі держави, бути добропорядочною, добросусідською державою, без ніяких... там забаганок і економічні стосунки економічні, там товариські стосунки, вони товариськими залишаються. І я думаю, що у нас, якщо так буде діяти влада, то у нас все має отриматися. Я думаю, що на такій позитивній ноті можемо завершити нашу розмову. Дійсно, будемо сподіватися, що наша країна, яка вже вдихнула свободи, вдихнула незалежності, дійсно зможе встриматись на цьому щабелі і, не дивлячись ні на що, ні на які стосунки з іншими державами, просто жити гарно і щоб в ній було комфортно жити справжнім гарним патріотом України. Я думаю, що не тільки патріотам, взагалі просто громадянам держави. І хотілося побажати їм наснаги. Тільки наснаги і витримки. Дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії нового дня завітав Костянтин Доменко, політичний та громадський діяч.